В найменшій категорії 10-11 років наші дві команди билися в фіналі, відповідно, перше і друге місце за хмельничанами. 12-13 років перше, третє місце за хмельничанами. 14-15, 16-17 наші команди посіли друге місце. І в дорослій категорії хмельничани стали володарями кубку. Перший Кубок України з традиційного карате в командних поєдинках відбувався за коловою системою. Після поразки каратист не вибував зі змагань, а продовжував бої. Таким чином на татамі він виходив від 5 до 7 разів. А це, за словами тренерів, і гарна практика, і залікові бали для команди. Якщо в категорії, наприклад, 5 команд, то одна команда попередньо проводить 4 поєдинки, тобто кожна команда з кожною. Рейтингово по кількості балів, набраних за всі поєдинки, виводиться перше-друге місце. І ці команди в фіналі виборюють кубок. Таку систему проведення змагань українські каратисти запозичили від іноземних колег. Ця методика вже кілька років практикується за кордоном. Наші колеги з Польщі вже декілька років проводять змагання за подібною формулою, і ці змагання вони є дуже доброю практикою для спортсменів саме в поєдинках. І ми розглядаємо його не тільки як захід заохочення популяризації нашого виду і здорового способу життя взагалі, але як етап до підготовки до наступного чемпіонату світу саме кумітістів, спортсменів, які виступають в поєдинках. Чемпіонат світу з традиційного карате відбудеться восени у польському Кракові. Щодо Кубку України, то його організатори планують зробити міжнародним. Попередньо згоду на участь у нинішніх всеукраїнських змаганнях вже дали каратисти з Литви, Чехії та Польщі. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.